Вітаю! Це ранкові події. Мене звати Аліна Ященко. Про те, що відбулося на Донбасі станом на 9 годину просто зараз. У Бахмуті жителі багатоповерхівки по вулиці Незалежності невдоволені сусідством з пивним магазином. Той знаходиться в самому будинку. Люди скаржаться на відвідувачів. Мовляв, вони перетворили підвал на туалет і пиячать просто посеред дитячого майданчика. От лавочка, на якій постійно розпівають спиртные напитки, пиво. Вот лавочка на детской площадке, тоже распивают спиртные напитки. Этот вот подвал превратили, извините, в туалет. Когда вы выходите с ребенком с подъезда, стоит чудо вот такое вот все. В угарі, в піаном, від нього штирі йде. Жителі написали скаргу на власницю магазину. Комісія виконкому її розглянула та жодних порушень при перевірці не виявила. Ми ж не маємо права вказати, де вони будуть пити і де їм сидіти, правильно? І нашій молоді, куди зараз ходити? Їм нікуди, вони взяли, наприклад, пиво. Це ж не обов'язково тільки у мене. Ну, в будь-якому іншому магазині взяти, вони сидять на лавочках. Чи можливий компроміс між жителями та власницею магазину? Та що говорять юристи про алкогольний магазин у житловому будинку, ми розкажемо в наступних випусках подій. У прифронтовій Авдіївці провели пусконаладжувальні роботи та продувку газогону. Наразі запустили технологічний газ, який мають витримати в системі 72 години. Працівники Харківтрансгазу перевіряють газогін на несправності. Поки ніяких дефектів газогону не виявлено. Але посадовці не можуть назвати офіційної дати подачі газу в оселі мешканців міста. Поки ми не здамо повністю новозбудований в експлуатацію через ДАБІ, це ще буде протягом якогось часу, бо треба ще зробити документацію, зложити її докупи і далі передавати в ДАБІ. Це все робиться паралельно, але є там зміни в проєкт, який вносить облгаз, по факту вже збудовано, і ну, це затягує час. У Покровську з'явиться пам'ятник Героям Небесної Сотні. Вчора на тому місці по вулиці захисників країни заклали камінь, провели мітинг та вшанували загиблих на Майдані в 2014-му хвилиною мовчання. Сьогодні ми закладаємо не просто камінь майбутнього, за яке боролися люди на Майдані. Майбутнього, за яке багато з них віддали найдорожче, що є у людини – власне життя. Ми повинні не просто пам'ятати про їх самопожертву, про ці події, а й передати цю пам'ять нашим нащадкам. У Покровську бібліотеці імені Шевченка відбувся вечір пам'яті, присвячений третій річниці Дебальцівської операції. П'ятьом військовослужбовцям, які боролися і вижили в Дебальцівському котлі, вручили нагрудний пам'ятний знак учасника подій. Серед нагороджених є також і медики. Страшно і все. Ну, це наш був долг, ми повинні були це все робити. А скільки вже? Скільки непосередньо на дні ви там знаходились? Та хто її вважав? Хто не вважав? Тому що було некогда, було багато роботи. Много товаришей потеряли? Достатньо. Що потрібно було зробити? Ну, це не мені рішати, не нам. У нас були поставлені задачі, команди, ми їх виконували. Все було, як говориться, зверху. Їм було відній. На цьому все. От якщо вам є що розповісти подіям, телефонуйте до редакції за номером, який бачите на екрані. Ще більше новин дивіться на сторінці у Facebook, коментуйте відео та пропонуйте власні теми. Побачимось о 14:00.